Підготовка до новорічних свят – це цілий ритуал, адже за якихось 2 тижні потрібно придбати ялинку, підібрати одяг, спланувати меню та придбати подарунки близьким та рідним. Тому ми поцікавилися у містян, чи встигли вони зібрати всі атрибути до Нового року. Будь ласка, як ви з родиною готуєтеся до Нового року? Нормально. Нам важко зараз готуватися в такому складі великої родини. Ми вже святкували Миколая за католицьким календарем. Купували, звичайно, подарунки дітям. Готуємося до Нового року, поставили ялинку. Прийде до нас гості мій внук, будемо святкувати разом, радуватися життю. Це, як завжди, така приємна передноворічна суєта. Прикрашаємо будинок, купуємо якісь продукти, нові іграшки, нові емоції. Завжди це приємно, кожен рік. Ще поки не готуємось, збираємось від вас. Ялинку ставимо, наряжаємо ялинку. Ялинка вже вбрана, все, і готуємося, там ту курку купили, то якісь ребра, то ще що. І який же новорічний настрій без подарунків? Зазвичай їх купують заздалегідь. Грудень – багатий місяць на вітання. Містяни зізнаються, що на маленькі знаки уваги витрачають чи не половину зарплати. Ні, третину. Я цього не знаю. З цим займається дружина, я навіть вам скажу. Я в ці питання не вникаю, чесно кажучи. Йде така доволі таки внушительна сума, звичайно, тому що рідних багато, і діти, і так само, і пару тисяч точно. Пів зарплати – це так. Не багато. Це, як сказати вам, тратимо по мірі можливості, скільки виходить. В основному дітям купляємо. На подарунки? То багато. Навіть не порахуєш, на сім'я велика. 4 внуків, 1 правнук. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.